Дніпропетровська група «Маса причин» перебуває у гастрольному цейтноті. Але не настільки, щоб не мати часу на відпочинок. Відпочивати музиканти вирішили на домашній сцені. 22 березня виступили в арт-кафе «Неізвісний Петровський». Агент культурного меню Джулі Мельниченко доповіла, що був аншлаг. Причин брехати в неї нема, а відеоспостереження є. Не пройшло і 3 місяців із дня останньої зустрічі, а їх уже просто таки тягне до рідної дніпропетровської публіки. Так хочеться пограти для вас, що ми знову рвемося на сцену. Зустрічайте нас у одному із арт-кафе «Дніпропетровська», пишуть хлопці з гурту «Маса причин», запрошені на свій концерт. Програму підготували цікавеньку. Ми плануємо зіграти кілька пісень Тіни Кароль, Анні Лорак. Еще мы в последнее время стали увлекаться творчеством Стаса Михайлова и Елены Ваенги. И сейчас Артем включит режим Стас Михайлов. Нас поувольняли отовсюду, нам не чем зарабатывать на жизнь. Мы решили потратить 20% от выручки сегодняшней со входа. Ну, судя по всему, мы 20 гривен заработаем сегодня. Нельзя не соблазниться, в конце концов, на 20 гривен. Каждому? Ні, каждому. Каждому. Після жартів уже серйозно хлопці намагаються розповісти, чим будуть дивувати. Перебиваючи один одного, у 4 голоси віщають про 2 нові старі пісні. Ми сьогодні услышимо несколько нових пісень. Одна з цих пісень, яка називається «Пообіщай», ми її презентували на 8 марта в інтернеті. І сьогодні ця пісня прозвучить в аранжированому варіанті, там немножко змінився текст. Текст стал такой. Немножко изменилась музыка. Более брутальный текст. А пока... Сегодня вот будет еще замечательная песня «Маскарад». Это про наш славянский шоу-биз. Про российский шоу-биз. Ну да, это тоже можно считать премьерой, потому что она почти никогда не появлялась на публике. Она нам все время не нравилась, и тут мы нашли. Вася нашел. То есть, конечно, сегодня Вася мы нашел, будем играть как ее правильно большинство сыграть. Песен, которые вы уже слышали, но будет и несколько песен новых, которые ну, еще в записи нет. Или не очень. И кровь, маскарад, не привлекайся, брат твой будет только раз. Наступна знакова дата для «Маси причин» та їхніх прихильників – 6 квітня. Спільний концерт із гуртом «Антитіла» у Дніпропетровську. Після цього хлопці впадають у творчий процес написання запису зведення нових музичних шедеврів. Тож, кажуть, на сцені ми побачимо їх не скоро. Наступний їхній виступ, обіцяють музиканти, вразить оновленим мінімум наполовину репертуаром. А поки що насолоджуйтесь тим, що є. Посеред свого виступу хлопці йдуть на небувалий експеримент. Я кидаю в їду. У зал кидають кульку з проханням написати свою професію. Так знайомляться з публікою. Зараз у «Маси причин» міні-тур по містам України. Попереду Одеса та Донецьк. У згадках – Харків та столиця неньки України. Ну, Київ балований, балований Київ, звісно, нічого не скажеш, да. Вот. Ну і день, опять же, неудачний, то есть там, как бы, мы не то, что недовольны, ну, мы как бы получили определенный опыт, нас немножечко, как бы, можно сказать, обдурили. То есть мы выступали в том месте, ну, мы не знаем этих мест, мы выступали в том месте, где обычно не выступают живые коллективы, выступают только кавер-бенды, то есть не було. В якому-то смислі первооткривателі. Да, да. А от Харків зустрів дуже привітно. Двічі на біс – це особистий рекорд. Там хлопці грали на одній сцені з тамтешнім гуртом «Чілз». Сподобалось так, що на свій концерт у рідному Дніпропетровську «Маса причин» запросила новоспечених друзів з Харкова. Група существує вже, мабуть, з 2007 або 2008 року, ми точно не пам'ятаємо. Ну, существує. Ми от сюди з удовольствием приїхали. Ізначально група називалася як «Чілаут», потім ми узнали, що таких груп просто сотні. Как под таким названием. Потом просто решили от темы не отходить, назвать «Chills». Чисто как будто бы такое название существует. Но потом оказалось, что такое название тоже существует. Но не в плане группа, а как само слово. То есть это означает, как мурашки по коже идут. Или озноб. Сленговое. Озноб, только чуть-чуть неправильно написано. Да, чуть-чуть неправильно написано. В общем, мы почти как Beatles изменили. Да, то да, есть да. Суть осталась. Но это все орфография изменила. Получилось это все так, как экспромтом. Абсолютно недодумано, да. Никто об этом не думал, что не додумался бы из нас никто до такого. Конечно. Я додумался, но...
У Дніпропетровську Тілсу перше, чого очікувати, не уявляли. Точно знали лише, чого казати не можна. На самом деле, сьогодні не буде ніяких футбольних. Ми не являємося футбольними. Ну і баталії тим більше. Сьогодні просто буде музика, творчество, як сказав Вася. І спасибо, що пригласили. Ми сподіваємося, що не останній раз. Хлопців дніпропетровська публіка приймала тепло. Але без образ, проте виступ «Маси причин» виглядав емоційно яскравішим і професійнішим. І у наших знову свій рекорд. На біс цього вечора вони виходили тричі.